Три шкільні автобуси як гуманітарну допомогу від Міністерства освіти Фінляндії отримала сьогодні Хмельницька область. Яким громадам передали транспортні засоби? Відпочиваючих поменшало. Яка ситуація із внутрішнім та зовнішнім туризмом у Хмельницькому? Згуртувалися як сім'я? Як адаптувалися у дитсадку вимушені переселенці, які евакуювались на Хмельниччину? Водій шкільного автобуса, який передали Хмельниччині, Юрій Фурман, каже, цей транспортний засіб за одну поїздку може перевозити 51 учня, що вдвічі більше, ніж ті автобуси, які є в громаді. Багато дітей, і так в день я тим меншим долав 80 кілометрів в день, а цим де вже зараз, де швидше трохи. Сьогодні Міністерство освіти Фінляндії як гуманітарну допомогу передало три шкільні автобуси Хмельницькій області. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, їх віддадуть Грицівській, Дунаєвецькій та Закупницькій громадам. Голова Дунаєвецької громади Веліна Заяць говорить, до 20 шкіл в громаді довозять 980 дітей. У нас вилучено 4 автобуси на Збройні сили України. Ми розуміємо, що це необхідність, але разом з тим маємо цей серйозний виклик, де маємо негативи, тому що змінено маршрути. І на сьогоднішній день маємо 53 маршрути. 84 автобуси від тергромад області передали на потреби війська. З них повернули 12, говорить директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. Наразі закупили вже 18 автобусів в 22-му році. Ще один автобус отримали гуманітарно для профтехучилища міста Ярмолинці. І зараз ще 3 автобуси – це благодійна допомога. За її словами, загалом громади області потребують для перевезення учнів 132 шкільних автобуси. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Яка може йти мова про який туризм, якщо гинуть люди, якщо в країні війна? Люблю подорожувати, дуже люблю їздити подорожувати. Відколи почалась війна, це табу. Внутрішній туризм, незважаючи на повномасштабне вторгнення, продовжує розвиватися, говорить фахівець туристичного обслуговування в туристично-інформаційному центрі Владислав Чупрун. Люди приїжджають з Бахмута, з Миколаєва приїжджали, також із Херсону. Вони цікавилися, що в нас є в місті, і також розповідали свої історії стосовно того, як вони жили під час окупації, що вони бачили і як вони в цих всіх умовах намагалися виживати. Найбільше, що цікавляться, це маєтком Орлових в Маліївцях і також їхніми водоспадами, а також мальовничим місцем Бакота. Хмельницький краєзнавець Ігор Байдак розповідає, на четвертому місяці повномасштабного вторгнення містяни та внутрішньопереміщені особи почали цікавитися внутрішнім туризмом. Були, звичайно, встановлені цілу кучу рекордів, тому що приходили на окремі сотні людей, на одну з них понад 300 чоловік, було там до 200 чоловік. Звичайно, що з часом кількість людей зменшувалася, але це ще не тільки тому, що цікавість спала. До прикладу, буквально на днях, то проводив не я вже екскурсію, а там представники туристичного центру, то було 70 чоловік, ось так. Я ж кажу, це не тому, що впала цікавість. Наразі, каже Ігор Байдак, для містян та гостей обласного центру продовжує екскурсії. Це також переселенці в більшості, але це вже такі дуети, там сімейні, маленькі групки близьких друзів якихось, такого формату вже тепер, да, але вони є. Також ми подорожуємо і Хмельниччиною, знов-таки, не так вже активно, але я думаю, що почнемо, в мене такі самі мої вже і друзі, і постійні, скажімо так, мої партнери по туризму, це «Я Маріуполь» організація. Я не знаю, ми з ними вже об'їхали от досить, можна сказати, пів України західної, і вже більше того, ми навіть на днях склали графік на цілий рік вперед. За словами власниці туристичного агентства у Хмельницькому Олени Гуменко, зовнішній туризм значно знизився. Людям абсолютно не до туризму. Перші місяці взагалі люди думали тільки про те, як бути у безпеці. Тому перші місяці війни моя робота полягала в тому, щоб допомогти просто людям, підказати, як можна виїхати, які є шляхи, автобуси, хто надавав безкоштовні виїзди за кордон. Жінка каже, у порівнянні з 2021 роком, у 2022-му 20% з її постійних клієнтів відпочивали за кордоном влітку. Наші
українські туроператори перенесли всі рейси з України, так як в Україні небо закрите, в Молдавію і в Польщу в основному. І ціле літо вони працювали, і люди мали змогу відпочити десь у теплих краях з дітками. Єдине, що змінилося з минулими роками, якщо раніше люди виїжджали відпустку на 7 днів в основному, то минулого літа, і я думаю, цього буде так само, виїжджають трошки на довший період часу. Власниця турагентства розповідає, які країни найчастіше відвідують її клієнти. В основному це те, що до нас близько розташовано. Туреччина, Єгипет завжди були актуальні. Болгарія, Чорногорія, Албанія – це те, що ми можемо організувати навіть автобусами з України для тих, кому незручно добиратися в аеропорт іншої країни. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький. Внутрішні переселенці з Донецької, Луганської та Херсонської областей знайшли тимчасовий прихисток на Хмельниччині. Людей прихистив Томашівський дитячий садочок «Сонечко» Новодунаєвецької територіальної громади, розповідає завідувачка закладу Неоніла Гура. Раніше у нас тут був Томашівський дошкільний навчальний заклад «Сонечко», які відводили діти дошкільного віку, і перший клас навчався в нас. А тепер у нас гуртожиток для переселенців, де ми зараз і працюємо. Працюємо з людьми з квітня місяця. І вже з ними згуртувалися як своя сім'я. Олександр Волосецький, мешканець міста Слов'янська, каже, покинув рідний дім через воєнні дії. Чоловік живе тут 11 місяців. Він був одним із перших, хто оселився у дитсадку. Ну, я приїхав вже давненько, 9 апреля. А обставини такі, ви бачите, що з нами зробила війна. Ну, а приїхав я з міста Слов'янська, Донецької області, де зараз рядом Бахмут, рядом Краматорськ, мій рідний Краматорськ. Председатель, він молодий. Знаєте, як мати приймає дітей рідних. І так, мабуть, він нас прийняв. Піклується за нас. За словами старости Сергія Коляновського, заклад може прийняти до 70 чоловік. Наразі проживає 55 вимушених переселенців, з них 18 дітей різного віку від 2 до 15 років. Діти переселенці шкільного віку навчаються у сільській школі. Староста розповідає, весь цей час мешканці сільської громади активно допомагають переселенцям та морально підтримують їх. Село дуже потужно відгукнулося. Зразу ж, ну, тут був дитячий садочок, ліжечка були дитячі. То зробили оголошення, люди зносили все, що могли, і постільне, це всю білизну, кроваті ми їздили по селі, збирали. Силами Новодунаєвської селищної ради тут була зроблена реконструкція водогону, тут саме по садіку. Тобто це все перепаяно, встановлені бойлери. Рокада надали 2 пральних машинки, холодильники, нові плити на кухню. Ну, допомагають всі, хто чим можуть. Ну, нас об'єднала одна біда на всіх. В обід людей годують безкоштовно, говорять Олександр з Костянтинівки. Решта можна готувати самому на кухні. Продукти привозять волонтери чи купують в магазині. Обід! Кормлять нас один раз на день. Тобто готують нам обід. Ну, порції гарні, вистачає. Я можу навіть розділити там. Одну порцію з'їсти в обід, а другу залишити там собі на вечір. Томашівським дитячим садочком, який прихистив переселенців, зацікавилась Міжнародна асоціація соціальних працівників Європи, розповідає голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Коли вони приїхали сюди, оглянули це приміщення, вони вирішили ставити питання про грантові кошти, які надали би допомогу по реконструкції даного закладу. На сьогоднішній день успішно грант виконаний, біля 100 тисяч євро виділяється безпосередньо на цей заклад. З такою умовою, що подалі, по закінченню війни, це приміщення буде використовуватися теж під соціальні програми. І цей фонд готовий фінансувати в подальшому роботу цього закладу. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. До 30 березня триватиме перший онлайн-флешмоб «Моя весна», ініційований державним підприємством «Ліси України» спільно з Подільським лісовим офісом. Його мета – показати красу українського лісу в світлинах, розповіла комунікаторка Подільського лісового офісу Ольга Ржепянська.
Це може бути лісова галявина, можуть бути первоцвіти, будь-які інші квіти, можуть бути птахи, тварини. Також вітаються власноруч змайстровані і прикріплені шпаківні. Цим самим ви зробите навіть хорошу справу для лісу, адже птахи є найкращими санітарами. І, звісно, можете дати волю вашій фантазії, і в флешмобі будуть зараховуватися будь-які світлини на лісову тематику. Для участі в флешмобі, за словами Ольги Ржепянської, необхідно завантажити фотокартку до Фейсбуку з хештегом «Моя весна» і відмітити організаторів. Ми оберемо трьох переможців. Це будуть люди, які наберуть найбільшу кількість лайків на нашій сторінці, тому що ми будемо робити репости і виставляти ці світлини у себе. І, звісно, на цих трьох фіналістів чекатимуть призи від лісівників, які саме ми поки не розсекречуємо, але вони будуть дуже цікавими та пов'язаними з лісовою тематикою. Тож ми запрошуємо усіх брати участь і разом будемо милуватися найкращою і віримо, що переможною весною. От рано встану, я просто так, що там зготовила, мене сюди тягне, я не преувеличую, ну просто тягне сюди прийти, хочеться допомогти. Рік робить маскувальні сітки для українських воїнів хмельничанка Надія Крутенчук. Жінка розповіла, вона на пенсії і до справи береться щодня. Науку плетіння, каже, опанувала миттєво. В нагоді став вишивальний і в'язальний досвід. Я собі в'яжу, я пісні українські співаю. У мене батьки любили співати, старі оці, навіть вої, там, які ще колись про героїв співали пісні іменно українські. Я собі стою, співаю і думаю, може хлопцям там ця пісня передасться. Відшукайте, привіт передайте і скажіть ви дівчинонці тій, нехай вірно мене дожидає, бо я скоро вернуся у свій дім. У вільний від роботи час разом з Надією Крутенчук протягом року плете маскувальні сітки її донька Інна. Каже, така підтримка українських захисників – спільне рішення. Я не втомлююсь, ви знаєте, напевно, наоборот, ну, якби на вихідні, да, йдеш і тут наоборот віддихаєш, летіння. Ну, я думаю, що це як натхнення на щось краще. Віра в перемогу. Це зараз саме головне. Мама з донькою роблять маскувальні сітки в спорткомплексі Хмельницького національного університету. Їх створення з березня минулого року тут ініціював благодійний фонд «Мир та відродження», розповів волонтер Кирил Постоловський. Каже, за рік хмельничани виготовили 2000 сіток загальною площею 40 тисяч квадратних метрів. Рекорд, за словами волонтера, становить близько 70 зроблених за день сіток. Їх, говорить, відправляють військовим на різні напрямки. Цими сітками накривається все, що можна. Бліндажі, окопи, техніка, все, на що військові просять. Кілька тижнів плете маскувальні сітки подружжя Татарових з Херсонщини, яке нині живе в Хмельницькому. Пані Зінаїда каже, так з чоловіком Віктором наближають перемогу України. Ми пенсіонери, нічим більше не можемо допомогти. На остановці побачили об'яву і от вирішили сюди прийти. Прийшли, попитали, кажуть, що потрібно допомагати. От ми вирішили таким образом допомагати. Останнім часом, за словами волонтера Кирила Постоловського, охочих робити маскувальне покриття меншає. На початку в нас були ситуації, що за день могло бути 2000 людей приходом. А зараз, на жаль, от ви самі бачите, що людей не вистачає. У нас є сітки, в нас є тканина, все готове, от тільки руки потрібні. Віктор Татаров з Херсонщини каже, зробити маскувальну сітку зможе кожен, хто має бажання. І ділиться власним досвідом. В'яжу, як можу. В принципі, не важко. Плестимуть сітки, за словами волонтера Кирила Постоловського, поки буде така потреба. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.